Яблука із власного саду привіз для українських військових Олексій Потапкін. Чоловік розповідає, сьогодні зробив це вперше. За його словами, в машині лежать у ящиках 300 кілограм. Олексій Потапкін повезе їх одразу військовим. Що можу від себе, то хочу нашим воїнам передати на передову. Яблука привіз з свого саду нашим воїнам. Хай захищають Україну. Що можу, те допоможу. Продукти харчування, а це, зокрема, вермішель, крупи, печиво, олію, а також ліки приносять до волонтерського центру у приміщенні Хмельницького політехнічного коледжу «Люди» для українських військових, розповідає керівник штабу опору Хмельницького політехнічного коледжу протиросійських окупантів Вадим Овчарук. Сьогодні принесли подушки. Ми веземо продукти, ми веземо все необхідне, сигарет. Ми тільки сигарет на 50 тисяч взяли, бо деякі хлопці і сигарет не мають. Ну ви ж розумієте, що йому треба закурити там. І веземо гроші, всі гроші до копійки. Вчора 150 тисяч відправили на бронежилети, 150 тисяч віддали готівкою, 100 тисяч зараз веземо. 150 тисяч прийшли бізнесмени, знов перерахували на бронежилети. Вадим Овчарук показує ящики із флісовими кофтами для захисників. У машинах є упаковки з водою, які відправляють для українських воїнів. Чоловік каже, допомогу військовим привозять як звичайні жителі, так і підприємці. Цукор, гігієнічні засоби, вода в 1,5-літрових бутилках, масло зброярне нам зараз треба, ХД, може бути ХД, потім нам треба такі туристичні набори з газом і з горілкою, які можна, ви розумієте, в польових умовах собі щось нагріти. Нам потрібна зараз швидкість, мобільність, згуртованість. Ми повинні це все швидко робити, а не думати, що завтра хтось зробить. Маскувальну сітку та мед з власної пасіки приніс Сергій Савчук разом із дружиною Наталією. Подружжя каже, що допомагають військовим ще з 2014 року. Щоб вони були здорові, енергійні, щасливі, і ми завжди разом з ними молимося за них. Хлопці, тримайтеся, ми вас любимо, пишаємось вами. Волонтерський центр почав працювати вчора. За перший день з нього відправили 8 автомобілів з допомогою для військових, розповідає викладачка коледжу та волонтерка Марія Рой. За її словами, волонтери центру сортують допомогу, підписують та запаковують. Допомагаються робити й діти викладачів. Я навіть не рахувала дуже багато. Вчора було менше, а сьогодні багато нас працює, а людей приходить просто мега багато. Є, що люди взагалі просто приїжджають і пропонують допомогу. Тобто в мене є велика машина. Хочете, я допоможу завезти. Запаковувати та заносити коробки допомагає 17-річний студент Антон Паюк. Хлопець каже, приєднався до волонтерів сьогодні. Прийшов допомагати грузити, розгружати поміч, яку привозять люди. Як розповів Вадим Овчарук, у волонтерському центрі також надають допомогу та притулок переселенцям. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.